Українські волонтери не сидять на місці. Благодійний фонд ОВЕС започаткував акції «Добро жменями» зі збору пластикових пляшок і кришок для допомоги бійцям АТО у вигляді протезів. Полтава – одне з міст, що вже підтримало акцію. Команда небайдужих традиційно не стоїть осторонь. Вже різні міста підтримали цю ініціативу. Її суть полягає в тому, що ми збираємо кришечки, незабаром почнемо також збирати самі пляшки пластикові. Вони будуть або перероблятися, або частково здаватися, якщо не буде потреби у всіх. І за ці кошти будуть виготовлятися протези. Поки що єдиним місцем збору пластикових кришок є Свято-Успенський собор. Саме сюди можна приносити те, що ви назбирали. Тут знаходиться спеціальний контейнер, де ви зможете і залишити свої кришки. За ось цей невеликий вклад студія міста отримала символічну наліпку. Також наліпку можна отримати і тим підприємствам, що масово займаються збором кришок. Загалом механізм збору побудований наступним чином. Кришки збирають і здають на переробку на завод. Обласний координатор акції Анна Шавиро говорить, на Україні він поки що один – у Броварах. Гроші за пластик він перераховує на рахунки фонду і вже потім кошти направляють на виготовлення протезу для конкретного бійця. Для виготовлення одного ручного протезу, ну, ліктівого, то це 500 тисяч кришечок, для ноги це потрібно близько 850 тисяч кришечок. Для виготовлення зголосився виготовляти краківський майстер, приблизно близько 2 днів десь триватиме виготовлення одного протезу. Найдоцільніше, зазначає директор протезного заводу Юрій Бондаренко, буде просто здавати кришки на вагу задля виручення коштів. Оскільки з подібного матеріалу, запевняє фахівець, протези не виготовляються. Це вторична сировина. Уже воно втрачає свої властивості при повторній переробці. Це перше. По-друге, це сировина з розряду поліетиленів. А поліетилени є високого тиску, низького тиску. Ці поліетилени чисто по своїм технічним, фізичним властивостям, хімічним властивостям, вони просто не підійдуть до цього. Тим не менше, полтавці вже активізувалися. Ось цей величезний пакет з кришками принесли вже на наступний день після оголошення акції. Наразі тривають перемовини з міською владою задля встановлення контейнерів у навчальних закладах та лікарнях. Великі мережеві магазини теж обіцяють підтримати акцію. Закликають не стояти осторонь і встановити контейнери у себе в під'їздах і всіх полтавців. Це може бути ящик чи 5-літрова пляшка. Якщо кожен мешканець міста щодня принесе по 2 кришки, а не викине їх у сміття, наголошують фахівці, протез руки можна вважати готовим.